Багато чого я роблю просто пальцями. Одного разу влаштувала пожежу. Кривенько вийшло, та то нічого. Всім привіт! Сьогодні я хочу зліпити 2 свічники. Це моя друга спроба ліпки з самозастигаючої глини. У минулому році я зробила вже один свічник, надихнувшись зображеним прикладом на упаковці. Він гарний, особливо коли вогник опускається нижче горличка. Всі ці бліки просто чарівні. Але в ньому є значні мінуси, які я хочу врахувати. Я не зробила тримач під свічку на дні, тому свічка може похилитись. Та саме горличко надто вузьке, через що діставати сплавлений віск майже нереально. Я буду ліпити з такої самозастигаючої глини, а з такою я ліпила в минулому році. І як можете бачити, це саме те зображення, яким я надихнулась на минулорічний свічник. У мене нема необхідних інструментів, тому я використаю скальпелі, які в мене є. Набрала водичку та взяла свічки, щоб по них зробити тримач. Відламую шматочок глини, думаю, що такого мені вистачить. Перш ніж починати ліпити щось із глини, її необхідно добряче розім'яти. Також додаю водичку, щоб створити необхідну консистенцію, тобто таку, з якою мені буде легше надати потрібну форму. На дотик вона має бути приблизно як розігрітий пластилін. Розминаю частинками та достатньо довго. Ось тут вже та консистенція, з якою я бачу, що зможу щось виліпити. Розділяю шматок на 2 частинки. Перша для основи, друга для бортика. Оскільки в мене немає качалки чи чогось, чим її можна було б замінити, буду придавати форму пальцями, але для моєї задумки це не проблема. Перший свічник зроблю круглої форми, тому щоб було простіше, я використала кришечку від баночки. Обрізаю зайве. І вибачаю, що моє волосся час від часу потраплятиме в кадр та псуватиме фокус. Поки ліпила, навіть не передивлялась, що саме я не знімала. До речі, весь процес ліпки, який я зняла, тривав більше 3 годин. І коли тільки завантажила матеріал в програму монтажу, навіть не знала, з якого боку до нього підійти, що обрізати, а що лишити. Розміщаю свічку десь по центру, розкатую ковбаску для тримача і роблю помилку, кріплячи його прямо зі свічкою. Оскільки тримач прикріплюється не тільки до основи, а й до свічки. Тому я пошкодила його, коли виймала свічку. Намагалась виправити, але простіше зробити заново. Все змітаю, рівняю поверхню. Та тепер свічкою тільки позначу місце, а кріпити буду без неї. Початково я придбала глину, бо хотіла зліпити горщик для рослини. Але вчасно зрозуміла, що без випалу він довго не проіснує. Ідея наліпити саме свічників з'явилась через регулярні блекаути. Коли відсутнє світло, я частіше користуюсь саме свічками, ніж ліхтариками. Одного разу леді не влаштувала пожежу і подумала, що хотілося б мати якісь більш надійні свічники. Якось рано вранці був черговий обстріл, ми з мамою прокинулись від звуків ППО. Мама вирішила вже вставати та збиратись на роботу. Оскільки було відсутнє світло, я почала запалювати свічки. Ось такі алюмінієві. В одній з них було мало воску, але мені так хотілося скоріше запалити і відійти подалі від столу, який стояв біля вікна, що я все ж таки її запалила і поставила на кейс швейної машини. Через деякий час побачила, що вогонь дуже палахтить. Підійшла і виявилося, що стінки свічника горять. Скоріш за все, це відбулося через малу кількість воску, тому почали горіти його залишки на стінках. Я спершу сподівалася, що віск зараз догорить і вогонь згасне, але алюміній вже настільки розігрівся, що почав плавитись кейс машинки. Тим часом я закінчила робити основу та переходжу до стіночки свічника. Знову трішки розім'яла глину та по краях проходжусь лезом, щоб глина між собою краще сполучилась. І поки я роблю стіночку, продовжу свою історію. Коли я зрозуміла, що вогонь сам вже не згасне, спершу наївно спробувала задмухати, але вже нічого не вийшло. Потім роззирнулась і побачила горщик з рослинкою та лійку з водою. Першою думкою було засипати землею, але я вирішила, що необхідну кількість землі я можу не нашкребти настільки швидко. А діяти вже треба було миттєво, тому я все ж таки залила водою з лійки, вогонь на секунду спалахнув дуже сильно, але все ж таки загасився. На екрані можете побачити, як поплавило кришечку машини. Мораль цієї історії очевидна.
Донатьте на Збройні Сили України, щоб в нашому небі літало менше сміття, яке потрібно збивати. Ну і ніколи не запалюйте ці свічечки, якщо там лишилось мало воску, і ніколи не залишайте свічки без нагляду. А я тим часом майже закінчила прикріплювати стіночку. Як бачите, насправді при ліпленні простих речей можна обійтись мінімальною кількістю інструментів. Багато чого я роблю просто пальцями, тому якщо у вас є хоча б один ніж та бажання, хай відсутність інструментів не спиняє на шляху до творчості. До речі, будучи дитиною, я ходила в художню школу, і там щочетверга були уроки ліпки. Та за весь час навчання, а це років 5, користувалась тільки одним дерев'яним стеком, в якого з одного боку був ніж, а з іншого ніби як ложечка. Якщо не помиляюсь, ми їх замовляли в майстра через нашу викладачку, спеціально, щоб був один інструмент з двома найважливішими формами. Навіть зараз, погугливши, я не знайшла саме такого 2 в одному. Я створила основну форму, тепер лишилось її розрівняти. Змочую руки водичкою та максимально розглажую поверхню свічника. На мою думку, краще робити це на етапі ліплення, щоб після висихання виробу обійтись мінімальним шліфуванням. Тепер лишається саме небезпечне відкріпити свічник від килимка. Я бачила, що вироби знімають за допомогою нитки, тож і я так зроблю. Обережно, дуже обережно, майже не дихаючи, проводжу ниткою. При цьому її ще максимально треба притискати до килимка. Фуф, я нічого не зіпсувала. Але чекайте, ще рано видихати, мені ще бажано зняти цей свічник з килимка. Також намагаюсь максимально акуратно його зняти, бо якщо зламаю зараз, це буде фіаско. Ще обов'язково розгладжу місця стику з килимком, а потім куди мені його? О, поставлю на кришечку. Корисною виявилося, вже вдруге стало в нагоді. Я ще довгенько не можу перестати розрівнювати цей свічник, але час вже переходити до іншого. Підламую шматочок глини для другого свічника, та оскільки упаковка вже не герметична, я сховала її в кілька пакетів, щоб до наступного використання глина не висохла. Як ви вже могли бачити на обкладинці та заставці, другий свічник матиме форму будиночка. Для цього я зроблю один прямокутник, який буде підлогою будиночка та дном свічника, і 4 п'ятикутники, які стануть стінами. Приміряю місце, де буде стояти свічка, та обрізаю зайве. Потім розминаю глину для стіночок, та щоб не помилитись з розміром, покладу розім'ятий шматок стінки поруч з основою та вирізаю, орієнтуючись на розмір дна. Зверху роблю трикутне загострення, як фронтону будинку. Трохи кривенько вийшло, та то нічого. Після того, як я обрізала приблизну форму, одразу за допомогою нитки відділяю стінку, щоб переконатись, чи підходить вона до основи та чи гармонійно виглядає це все діло. Мені все подобається, тому можна продовжувати вирізати інші стіни. Щоб паралельні стіни були більш однаковими, кладу на заготовку вже вирізану та обрізаю за контуром. Розкладаю так, як я це приблизно потім буду підіймати. Але перед тим, як зводити стіни, треба зробити тримач для свічки. Роблю все як у попередньому. Позначаю місце, розкатую валика з глини та кріплю його до основи.
Після того, як тримач готовий, можна кріпити стіни. З'єднаю їх між собою за допомогою додаткових смужок глини. Процес доволі тривалий та кропіткий, і поки я ним займаюсь, розповім ще трішки про художню школу. Я не любила заняття з ліпки, чому не любила, може й не спитаєте ви, але я все одно розповім. В класах було дуже холодно, глина також була холодна і неприємна на дотик. Найбільш неулюбленою була зелена глина, хоча візуально вона була гарною, ніби як з блискітками, але саме неприємна на дотик. А ще з неї ніколи не випалювали готові вироби, тобто ми з неї ліпили, а в кінці уроку все відправлялось назад в глину. Напевно, вона була в більшому дефіциті або коштувала значно дорожче. А ще з самого дитинства я дуже важко переношу забруднення рук, тому доволі складно насолоджуватись процесом, коли ти в холодному класі з замерзлими руками, які вже давно хочеться помити, ліпиш фігурку, та думаєш тільки про те, як скоріше б закінчити, вимити руки та погріти їх під краном, якщо, звісно, сьогодні з крану йде гаряча вода. Знаєте, ось розповідаю я про свою нелюбов до уроків ліплення і зрозуміла, що я загалом не дуже любила ходити до художньої школи, коли вже стала трохи старшою. Тим не менш, я вдячна такому досвіду, бо саме там я отримала базу для кількох творчих речей, які цікавлять мене зараз, та отримала певні знання і цікавий досвід в різних видах мистецтва. Напевно, що я хотіла б зараз в таку школу, спілкуватись з однодумцями, знайомитись з цікавими техніками, а в дитинстві все, що мені хотілося, це прийти зі школи, сидіти вдома та дивитись Дігімонів. Щось мене понесло. Але повертаємось до сьогодення та свічників. Але якщо вам буде цікаво, то я зможу знайти свої фігурки з художньої школи та показати вам, що я ліпила. До речі, ця глина сприймається зовсім інакше, хоча вона також стягує шкіру на руках, коли підсихає, але в процесі ліпки більше нагадує пластилін, ніж бруд. А може я просто виросла і по-іншому все сприймаю. Тим часом я надала основної форми свічнику та згладжую нерівності, щоб він виглядав охайніше. Перед тим, як переходити до вирізання декоративних елементів, залишу обидва свічники, щоб ті трохи підсохли, бо якщо почну вирізати одразу, можу все розвалити. Але в той же час потрібно не допустити повного висихання. Поки я ліпила будиночок, перший свічник вже трішки підсох. Але я його теж поки не чіпатиму, щоб нічого не зіпсувати, хай трохи підсохнуть ще. І я вчасно зрозуміла, що хочу до будиночка додати сходи. І це потрібно зробити зараз, поки глина ще мокра, і деталі між собою добре з'єднуються. Також закрила щілинки на дні та згладила нерівності. Викладу 2 сходинки, думаю, цього вистачить. Для кожної сходинки я розкатала по ковбасці. Спочатку приліплюю нижню, потім зверху ще одну. Та надаю їм форми лезом. Зі сходами це вже більш схоже на будиночок. Ще трішки підрівняю, та тепер точно залишаю, щоб глина підсохла. Згадала, що ще і на дні потрібно все згладити. Та тепер вже точно лишаю на пару годин, щоб глинка підсохла. Почну з дверей. Усе треба робити акуратно та повільно, щоб нічого не зламати. Краще знімати потрошку, ніж відрізати зайвого.
Над дверима хочу зробити кругле віконечко. Вирізаю таким чином, як ви бачите, просто прокручуючи лезо в стіні. Потім ще акуратно знімаю зайву глину з іншого боку. Далі в рандомному порядку на різній висоті вирізаю інші вікна. Це доволі повільний процес. Поки я закінчувала, на дворі зовсім стемніло, світла зараз нема і, як не дивно, не через обстріли, а через непогоду. Недавно йшов такий ливень, що обірвав цілу купу проводів. Ось сталася неприємність, один з фронтонів вже добряче підсох, і я його зламала, поки вирізала віконечко. Ох, якось у нас в будинку фронтон завалився. Але я не намагалась там вікна зробити, чесно. Він впав через страшенно сильний вітер. Як же батьки з цим намучились? А у свічнику я акуратно прикріплюю його назад за допомогою рідкої глини. Закінчую вирізати інші вікна. На завтра лишити не можу, бо все пересохне. Також на першому свічнику лезом вирізаю лінії, що імітують листочки та гілочки. Вже нема сенсу щось знімати, бо зовсім темно, тож зустрінемось завтра зранку. За ніч мої вироби майже висохли, та я вже почала робити декоративний цегляний цоколь, щоб будиночок виглядав цікавіше. Роблю його просто шкрябаючи необхідну форму лезом. Таким же чином додаю деталей на вікна та на двері. Впавший вчора фронтон тримається надійно. Якщо не знати, то можна й не помітити, що там було щось не так. Так готовий свічник виглядає з усіх боків. На першому свічнику вже важко щось виправляти, листочки висохли, то най так і залишаються. Мені подобається. З глини, яка залишилась після вікон, я зліпила котика і зробила йому в голові дірочку і зроблю з нього брелок, можливо. Якщо зробила, то зараз вам покажу. І так, я зробила. Я його розфарбувала акрилом, хотіла, щоб він був схожий на Аліску. Вийшло не дуже, але все одно прикольний. Мені подобається, кумедний. На відміну від котика, я нічим не покривала свічники. Тоді у мене не було акрилової фарби, і думаю, що для свічників треба використовувати вогнетривкий лак. Але вони і без цього неймовірно чудові і мені дуже подобаються. Принагідно нагадую, як важливо донатити на Збройні Сили України, щоб в нашому найближчому майбутньому свічники грали декоративну роль та створювали затишну атмосферу, а не намагались розігнати ту темряву, яку несе за собою так звана Російська Федерація. Дякую за перегляд, бережіть себе та до зустрічі в нових відео.